Цими вихідними система охорони здоров'я Ужгорода не витримала напливу хворих на COVID-19. Усі медичні заклади обласного центру, що приймають ковідних пацієнтів, переповнені. Хворих відправляють у Мукачево, Сваляву та інші міста краю. Уже є випадок смерті ужгородця по дорозі до Виноградівської лікарні, бо в обласному центрі йому не змогли надати допомоги. Колишній заступник міського голови Ужгорода Іштван Цап називає дану ситуацію колапсом ужгородської медицини. Керівники міста, вони бачили всю статистику, але на превеликий жаль, адекватно не реагували і продовжують не реагувати. Натомість весь адміністративний і фінансовий ресурс за останні місяці був направлений виключно на виборчу кампанію діючого мера. Десятки мільйонів були витрачені на покрівлі, на дороги, на якісь велодоріжки. І при цьому не створено жодного додаткового ліжко-місця, що забезпечило би не потрапляння міста у червону зону. Влада виявилася некомпетентною і непрофесійною. Попри ситуацію, депутати Ужгородської міської ради зібралися 2 листопада на позачергову сесію. Не аби збільшити кількість ліжкомість у медичних закладах міста та виділити додаткові кошти на боротьбу із пандемією, а розглянути лише одне загальне популістичне питання – забезпечення конституційних прав жителів Ужгородської міської територіальної громади. Сесія не приймає рішення про відновлення роботи, транспорту і навчання, і таке інше. Сесія Ужгородської міської ради звернулася до міської комісії з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій про прийняття такого рішення. Чекаємо інформацію, реакцію щодо послаблення цих карантинних певних обмежень, які прописані у постанові державної комісії. Зрозуміло, жодних таких жорстких обмежувальних заходів в Ужгороді не буде, місто це не витримає, економіка міста цього не витримає. Треба брати приклад інших обласних центрів, де було потрапляння в червону зону, але життя в місті не зупинялося. Треба сконцентруватися на іншому. Більше протиепідемічних заходів дотримуватися, проводити роз'яснювальну роботу і, найголовніше, підсилювати медичну базу, направляти зусилля, ресурси міські на посилення медичної бази. Про погіршення ситуації з коронавірусом епідеміологи попереджали раніше, і до цього треба було готуватися. Тоді б місто не потрапило до червоної зони. Не потрібно цих різних декларативних рішень, звернень, проєктів. Треба конкретні дії. Такі дії 2, я їх запропонував. Збільшити терміново кількість ліжок в медичних закладах, це перше. А друге, закупити лабораторію для проведення більшої кількості тестів. Завдяки цьому ми одразу ж покидаємо червону зону. Міська влада могла це зробити ще тиждень-два тому, поставити додаткові ліжка, і ми б взагалі не потрапили до цієї червоної зони. На жаль, цим вони не займаються. Питання виділення додаткових коштів з бюджету міста на розширення ліжкомісць та діагностики COVID-19 депутати під час сесії піднімали, однак так і не розглянули.